Спершу була ідея така вже давно, що газета – це класно, і коли вранці прокидаєшся, робиш собі каву, хочеться почитати особливо щось таке приємне. Заходиш в соцмережі, в принципі, всі вже ми звикли до того, що там Інстаграм, Фейсбук, і прогортуємо цю стрічку, проглядаємо, але чогось хотілося нового. Я знаю, що в Європі та Америці є така традиція кожен ранок починати з газет. Вони навіть не відмовляються від того, що вранці поштою приносять газети, це з 5 до 6 ранку розносять ці газети, і саме жителі вони читають там під каву, беруть з собою на роботу, десь в громадських транспортах. Наприклад, ця газета ввечері вже викладає в інтернет випуск, який будуть розносити зранку, але не являються конкуренти один одному, тому що люди все одно не читають, вони чекають оцю традицію, саме торкнутися цієї газети вранці, відкрити її. Чому б нам не спробувати також відновити цю традицію і там зранку читати, там пізніше читати? Це як читати книгу, але так коротенько і цікавенько. Відразу вже задалась питанням, ну, ми маємо газети, але чому ми їх не читаємо? Чому ми не починаємо ранок саме з газети? Чому ми не можемо так зробити? Виявляється, що мабуть, люди вже втомилися від тієї ж інформації, яка пишеться в газетах, від негативу. І ми, чесно кажучи, намагаємося уникнути. Якщо якась негативна ситуація, можливо, краще її не чути, можливо, краще почитати щось цікавіше, якусь художню книгу, почати ранок з чогось приємнішого для того, щоб підзарядитися. Ми хочемо рости, справді, ми хочемо рости, щоб ця газета була така товста і там було дуже багато інформації. Є певна реакція, яку ми вже бачимо в суспільстві, як реагують і кожного дня, скільки ми отримуємо листів на пошту свою, на соцмережі, що люди зацікавлені, питають, як, що, де взяти, як виникла така ідея. Деякі дуже багато хто пишуть, ми так чекали, коли щось подібне з'явиться в Харкові. Мені досить активно підтримують, тому що це проєкт молодіжний і тому що це не пов'язано з політикою, це не пов'язано з якоюсь олігархією. Тому ми ще й робимо на фоні цього такі висновки, що, мабуть, такі люди трохи втомилися від того, що було раніше. Я не скажу, що це настільки дороге, тому що ми не можемо зараз потягнути тираж в дуже багато там і велику кількість надрукувати видань. Але маленькі кроки робляться, і є людина, так, яка дала певні кошти, але вона дала лише з вірою в тим, що молодь, давайте спробуйте. Тобто, чесно кажучи, нема ніяких там контрактів, це не якась там комерційна так справа, нема ніяких, що от там ми там працюємо. Це чисто така ініціатива молодіжна і людина, яка погодилась підтримати і дати певні якісь кошти. А вийде, не вийде, це вже подивимося на реакцію суспільства. Було б дуже класно, тому що насправді дуже багато бажаючих журналістів, які саме хочуть друкуватися, які хочуть писати. І настільки вже велика кількість, що вже хочеться рости. Я за те, що писати більшість, якщо це новини якісь Харкова, то нехай це буде хороші новини. Насправді у нас багато є джерел, де можна почитати якісь кримінальні, так, є навіть спеціалізовані джерела, де можна це прочитати. Але ми будемо, знаєте, не те, що навіть там всі позитивні новини, там позиціонуємо таке, що наче трішки якісь, але ми просто будемо показувати, що як не крути, але в будь-якій ситуації, навіть негативній, завжди є якийсь вихід, завжди є позитив, і навіть в якійсь такій поганій ситуації завжди можна знайти світло. Це будуть рубрики, пов'язані з нашими якимись розслідуваннями, журналістськими розслідуваннями від «Харківпост». Це рубрики стосовно там мотивації, натхнення, тобто якісь поради. Це рубрики, буде цікава рубрика «Легенди Харкова». Тобто є у нас журналіст, який дуже цим цікавиться, і він буквально ходить і роздивляється кожен будинок, кожне віконечко Харкова і досліджує легенду цієї найменшої дрібниці. Тому, можливо, звичайна людина, перехожа, не зверне увагу, а він наголосить це про це в газеті. У нас буде можливість, ми даватимемо можливість надрукуватися в нашій газеті якимось письменникам,
можливо, про яких ще ніхто не знає, або, можливо, студентам, які хочуть стати письменниками, або, можливо, люди, які з якихось причин не пов'язали своє життя з письменництвом, але, наприклад, вільний час пишуть якісь нереально круті романи там, чи оповідання, тому ми завжди готові їх надрукувати, тому що, як на нас, це якраз те, що потрібно до кави прочитати, якусь, ну, наче невеличке оповідання, яке змусить задуматись. Ми громадська газета, як ми себе позиціонуємо, нового покоління, те, що ми відходимо трохи від якихось загальноприйнятих газет, і, ну, перш за все, те, що ми пишемо від імені молоді, так, ну, не тільки молоді, але в більшості, це якісь нові погляди в залежності від змін, так, які відбуваються у нас в країні. Те, що ми орієнтуємо людей на краще, на позитив, і все-таки ми хочемо, щоб люди змогли в нашій газеті знайти себе і знайти там свій спокій. Є люди, там, які вже з нами зараз співпрацюють, пишуть статті, шукають якісь цікаві ідеї, новинки. Але з кожним днем хтось пише, і хтось пише дуже талановитий, і ми не можемо сказати ні. Тому, звісно, кличемо до себе, тому що всі хочуть спробувати в новому. Ми очікуємо того, що я хочу таку віддачу, щоб люди почули це, відчули це на сторінках, і таким чином я змогла заповнювати себе знову і знову робити такі статті, да, такі газети, для того, щоб це такий був обмін.